сниму распаковку. Hello Fresh называется. Итак, что у нас тут? Я тут не вижу. Дуже круто. Значит, тут есть рецепт в середине и ингредиенты. То есть тут на 2 мила находится. Лазанья на плиті стоїть, треба взяти і підігрівати. Тут якісь купончики. І давайте подивимось, що всередині. Трохи складно відкривати. Тут, тут всі продукти, які нам необхідні будуть для приготування, знаходяться вже всередині. Бачите, тут м'яско. Дві їжі. Дуже цікаво. Селера. Цибулька. Соус. Там петрушка. Сир. Морква. Жалко, не видно, все приходиться доставати. І картоплі. Тобто все, що треба, дуже цікаво прямо таке. Це дуже класно, так. Тому ось такі пригоди. Кому було цікаво, з вас лайк.